Це Харків, і саме так діти сприймають ту реальність, в якій живуть мільйони. В День Збройних сил України у Харкові на станції метро саме з назвою «Перемога» подякували українським захисникам, які ось вже 650 днів боронять державу від російського окупанта. Серед сучасних військових багато добровольців, цивільних і жінок. Кажуть, вони не змогли залишитись в тилу, а стали на захист держави. Потрібна була допомога, викликали. Було багато поранених і треба було виходити працювати, щоб допомагати. Дуже важко, дуже. Що було? Бачити, як вони страждають, як то от ми... Тримаємось, стараємось. От я дивлюсь на них і мені хочеться їм допомагати. Хлопці, ті, що справді день у день знаходяться в окопах, ризикують своїм життям. Якщо я офіцер середньої ланки, то саме все тримається насправді на звичайних солдатах, і саме вони пишуть історію. Звичайно, хотілося, щоб про хлопців завжди, про загиблих пам'ятали, звичайно, поважали тих, хто живі, щоб історію не перекручували, а дійсно люди розуміли в подальшому, наші діти, внуки, правнуки, дай Бог, розуміли, що хлопці боролися за свободу, за життя своє, рідних, найближчих людей, взагалі, за самостійну незалежну державу. У Харкові всіх полеглих за Україну вшанували хвилиною мовчання. В свою чергу міський голова подякував українським захисникам за те, що вони втримали Харків і не дозволили російському ворогу його захопити. Шановні захисники, я хочу привітати вас зі святом і хочу перш за все подякувати. Подякувати кожного з вас за те, що ви виборюєте нашу перемогу, за те, що ви відстояли наше славетне місто, місто Героя Харкова. І сьогодні так, дуже важко, але я впевнений, що незважаючи на всі виклики, ми переможемо. І будемо все робити, щоб перемогти. Бо іншого нема. Сьогодні ви відстоюєте нашу Україну, наше право на життя. І те, що Харків сьогодні живе, те, що Харків сьогодні працює, те, що у наших харків'ян в жилих будинках є опалення, є водопостачання, що курсує громадський транспорт, це перш за все завдяки вам. Дякую вам, низький уклін вам. Ми з вами сьогодні зібралися на 30-й станції, яку ми колись відкривали, метрополітен, з назвою «Перемога». Я вірю в нашу перемогу. Дякую вам. Слава Україні! Що жоден з моїх побратимів, поки він в строю, він не зрадить батьківщину, він не зрадить присязі військові, бо це все-таки присягу дають один раз. Звичайно, всі мріють про закінчення війни, але ще поки його чекати рано. На жаль, поки більшість чоловічого населення не зрозуміє, що пора все-таки брати до рук зброю і допомагати, бо ну, ми ж теж не вічні. Більшість з нас просто вивів з першого дня повномасштабний, хтось взагалі спочатку АТО воює, тому ну, хлопці втомлюються, да, нам дають відпочити, але хлопців потрібно міняти. Заспіваймо пісню за Україну.
Олеся Копелюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.